Партія регіонів сьогодні, давайте відверто казати, вибори програла, вона не має сьогодні своєї більшості 226 голосів і не може самостійно обирати ні спікера, ні прем'єр-міністра України. Тому сьогодні офіційна оприлюднена коаліція двох політичних сил – Партії регіонів і комуністів. І саме тому кандидатура Рибака була погоджена цими двома політичними силами. Бо Лавринович же старий рухівець, Тігіпка, ініціатор антинародної пенсійної реформи. Ви думаєте, що комуністів була умова про те, що Рибак? Єфремов, у них йде в Луганську боротьба не на життя, а на смерть. А от ви подивіться на біографію пана Рибака, і там характерний період, там 10 чи 15 років, він очолював Донецьк обком чи міськом партії Комуністичної партії України. Це людина, яка виростила на своїх плечах Петра Миколаївича Симоненка, який теж в Донецьку пройшов партійну школу. Тому рішення щодо Рибака було абсолютно прогнозовано. І це була єдина, я скажімо так, кандидатура, яка б могла б всередині партії регіонів підтримати партія комуністів. Що вона прекрасно і зробила.